давайте відповімо це питання. Значить, зараз директор підприємства знаходиться у відряді в місті Київ на перемовинах якраз з компанією, яка подала нас на відключення. Я дуже сподіваюся, що перемовини пройдуть успішно і як мінімум буде відтерміновано дата відключення, а як максимум відключення взагалі не буде. Ми всі розуміємо, що одне відключення ми не допустимо. Ми за результатом сьогоднішньої переговорів або напишемо якісь лист зобов'язання, де ми чітко вкажемо на те, що ми дійсно профінансуємо цю історію, але потрібно трошки часу. Ми сказали, по яким це умовам. Тобто ми отримаємо клопотання, зрозуміємо, куди ці кошти і в якій кількості будуть спрямовані, і потім їх припустимо через сесію і комісію, сесію і розпорядження. Тому зрозуміло, що відключення, ну, як такого не буде, ми тут однозначно домовимося. Ще які питання?